Село зветься Радісне, та маленькому Давіду сьогодні сумно. Тут обожіт. Що малого непокоїть, з'ясовує фельдшерка, призначає антигістамінні. Мама радіє, що за препаратом не треба їхати у райцентр. Нам тут на місці, нам так зручніше. Багато дітей хворіє вірусними, там, ну, такими застудними, щоб якусь від температури чи щось взяти, треба їхати в квартиру. Ну, на даний момент ми можемо запропонувати, і мама може на місці придбати. Що дуже зручно, коли ліки під рукою, ще й за доступними цінами, ці жінки вже переконалися, у кожної по трійку дітей із сезонні віруси їх не оминули. Як одна дитина захворіла, хворіє й далі. Є старші і менші. Нема змоги оставити дітей. А коли є в медпункті, прийти тут набагато краще. І дівчата підказують, що можна взяти. І це на місці, це дуже добре. Люди задоволені, ціни набагато нижчі, вони замітили це все. І звертаються частіше, переказують іншим людям. І стареньким зручно, і молодшим вигідно. Препарати першої необхідності стали доступнішими. По-перше, за ціною, а по-друге, що не менш важливо, за ними не треба далеко їхати. Парацетамол є у вас? Є. Поки що це тільки починається, ще люди прицінюються. Ну, розумієте, за на теперішній час для кожного гривня, копійка – це гроші, тому вони собі порівнюють там ціни в Красилові, кажуть, що наші ціни дешевші. У більшості сіл краю тепер ніде купити ліки. На це звернули увагу медики, котрі восени обстежували населення області в рамках програми «Здорова громада», реалізованої аграрним кооперативом. Тоді ж з'ясували, проблему розв'язати можна, повернувшись до системи реалізації препаратів через ФАПи. І вирішили спільними зусиллями відновити аптеки у фельдшерських пунктах. Поки що у 5 віддалених селах Красилівського району. Зараз ми будемо вчати цю ситуацію в цих пілотних селах, подивимося, які є особливості логістики, адміністрування, скажімо, економічну складову, і далі плануємо змасштабувати ці аптечні пункти на більшість сіл Хмельницької області. Ми назвали цю програму проєкт «Доступні ліки». Доступна через, скажімо, дві мети прислідуючі. Перша мета – це соціальні ціни, тому що націнка на ті необхідні лікарські препарати, які реалізуються в цих аптечних пунктах, вона є найнижчою по області, це 10% соціальна націнка. І по-друге, це доступність, тому що зараз люди, які живуть в цих селах, мають можливість прийти і безпосередньо в себе в селі купити ті найнеобхідніші лікарські препарати. Програма «Доступні ліки» є реальним прикладом кооперування людей задля доброї справи, кажуть її ініціатори. Всі учасники цього процесу, вони об'єдналися і заради турботи про людей, заради якоїсь єдиної мети, кожен зробив свій посильний внесок. Тому хочу подякувати і райадміністрації Красилівського району, і керівництву центру ПМСД, і національному оператору-дистриб'ютору БАДМ Дніпропетровськ, і місцевій аптеці товариство «Поділля Фарм» і медичним працівникам в селах, тому що завдяки розумінню, допомозі і загальним зусиллям ми змогли реалізувати цей проект.